Чекають мене, хочуть їсти. Всім добрий ранок. Хочу покати там свою птицю, себе вдома. Чищу голуб'ятні. Така птиця в мене. Білі. Тут більше акцент на білий. Тут робив пару гримів мені. Подарили. Жовтих є пара. І жовтий голуб вітевого, ті дві голубки. От. Бачиш, ті лимонні від тебе, і там один голуб лимонний. Таке щось ці голубки нещасливі, так як вдовиці. Скільки голубів не підкидаю, всі голуби. Як не яструб, то ще щось. То одна ось порвалася з цим жовтим. Оцим. А одна ось сидить поряд лимонна з лимонним таким. Лимонно-ментовий, але лимонні будуть гарні. А від цієї лимонної, одне молоде, щоб був лимонний гарний голуб, яструб був, то одне молоде якраз от Віталік забрав. Віталік ось такі, ось голуби. Такі. Там білі. Такий волірчик. Це все хочу помалювати. Такий ось давно щось запустив. Такий голуб'ятник. Це все знизу позабираю, зроблю волір такий, щоб не мали на виліт на вулицю трошки. Яструб є безбожно. Такий тут виліт. Все кругом поле. Все витрощує. В ноль. Ось така голубочка. Оце гарні такі. Любіть птицю, дивіться за нею. Всім гарного дня. Пока-пока.